на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжуємо нашу ранкову програму на всі 100. Хочу нагадати, що на студійному годинку в нас, до речі, вже 7.39. Ми працюємо наживо, наш номер 76-92-40, от нашого міста 0512. Є питання, телефонуйте. Отже, і перейдемо до теми нашої розмови із нашим гостем. У Миколаєві презентували першу поп-ап книгу, присвячену історії міста Корабелів. Що це за чудо ця поп-ап книга і кому вона буде цікава? Про це сьогодні говоримо у програмі «На всі 100 ранок». Ну і, до речі, я вже хочу зараз презентувати вам гостя нашої студії, начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров. Пане Юрію, ми вітаємо вас у нашій студії. Доброго ранку. Традиційне вранішнє таке питання: як у вас настрій і як у вас справи? Ну, настрій гарний, незважаючи на дощ, але літо – це літо, і це мій... Це те, що я обожнюю. Літо в Миколаєві. Влітку, в принципі, і дощик, так, в радість, так. Особливо після спеки. Я так думаю, що це відчувають зараз всі миколаївці, особливо ті, хто прикидається ось у такій годині. Ми вже мали нагоду потримати цю книгу, так? Це в нас такий навіть історичний момент, я би зазначила. Ага, так, так. Ми одні з перших людей, можна сказати, так? Не перебільшуєте. А хотілося б. Але так. Ну, хоча б в сотню ввійшли точно, так? Давайте почнемо, мабуть, з того, що таке поп-ап, тому що цей термін не всім відомий. Ну, поп-ап – це такий стиль книг, які розкладаються, розкладаються та розкладаються внутрі. Таке розкладушка. Як це ще кажуть, розкладушка – такий конструктор паперовий, на якому можна щось побачити, відкрити, поцікавитись. Не тільки інформація візуальна і текстова, але й така форма. Ця книга, яка приваблює і своїми формами, своїми якимись там маленькими там фішками, якщо можна так казати. Якщо говорити на прикладі цієї книги, ось ми вже трошки її погортали із Світланою, ми побачили, що, наприклад, сторінка, на якій йдеться про історію кораблебудування у місті Миколаєві, ну, куди ж без неї, так, ви розгортаєте цю сторінку і, опа, на вас випадає така 3D-модель корабля. Її можна помацати, покрутити. Головне, не відривати. Так, ну, взагалі дуже важко на радіо розповідати про те, що бачиш. Але можливо. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Я хочу розповісти про цю книгу. Взагалі, я вважаю, що книга – це те, що створює якийсь там прошарок культурний в місті. І книга – це і є історія міста, до якої можливо доторкнутися. Тому що де ми можемо знати історію нашого міста? З розповіді батьків, з музеїв та з книжок, які залишаються з нами. Ну, з нами я кажу про миколаївські мешканців. Так, я зараз насправді трохи зроблю таку невеличку ремарочку. Так, зараз багато ось учнів, так, школярів, та й не тільки, взагалі всі шукають інформацію ось з інтернету. Але ось якраз у цієї книги, точніше, у її форматі є можливість зацікавити, мені здається, найбільше. Так, але це книга не для того, щоб написати реферат або там якусь роботу наукову для школяра. Це книга, такий сувенір, який треба взяти, побачити та закохатися у історію міста. Все. А інформації тут небагато, тому що не можна в 230 років усю там додати до одної книжки. Вона для того, щоб ми покохали своє місто і свою історію, щоб побачили, що є цікаво, є там красиві місця, є багата історія в нашому місті, і вона красива. А якщо краса спасає світ, спасає життя, тому після цього людина повинна вже займатися тим, що вона буде дуже глибше вивчати історію. Тобто ось у цій книзі зазначені основні історичні моменти, після яких читач може, скажімо так, якщо він таки закохався з першого погляду у цю книгу, ну або з другого, по-всякому буває так, то вона має нагоду потім далі шукати щось саме ось, але розпочинаючи саме з цієї. Я вважаю, що ця книга, вона більш для дорослих. Для дітей, якщо б ми робили для дітей, ми б її робили по-іншому. Тому що тут інформація, яка вже повинна бути яка відома людям. Ну, щось там, вони повинні вже знати про історію міста. Але якщо вони не знають, вони бачать красиві картинки, бачать там якісь форми, 3D-моделі, і вони вже зацікавляться цим вже глибше.
Ну, це дійсно такий хороший перший крок для того, щоб зацікавити людину історією рідного міста. І дійсно ви маєте рацію, тому що ця книга, вона красива. Моделі у ній зроблені красиві. Наприклад, коли я встиг гортати, так побачив, там є такий пунктик, де йшлося про посвідчення містянина року. І там це в натуральну величину зроблено це посвідчення. Його можна розгорнути, подивитися, що там написано. Ну, все це виглядає дуже круто. Копії документів і тому подібне. Ви професіонали, мене дуже важко казати і немає можливості показати. Я хочу все показати, але... Але ми будемо описувати словами, щоб краще було зрозуміло нашим слухачам. Тоді я хочу зупинитися, по-перше, ось на цьому розвороті пам'ятники Миколаєва. Наприклад, беремо пам'ятники Миколаєва. Тут в нас є ті пам'ятники, яких вже немає, які вже знесені. Є пам'ятники, які є сьогодні. Важливі пам'ятники, там, присвячені війні, діячам культури, але... оцю сторону ми присвятили пам'ятнику флотоводством і корабелам. Більш відомий, шар, так. Тому що ми, до мене багато людей, іноді запитують мене багато людей, а що це за люди, що це за фігури? Там 11 фігур в круг нашого глобуса. Що це таке? Хто вони такі? І ми кожну фігуру отут описали, хто це є. Інженер, адмірал, це рульовий, це штурман, це флотоводи, це тесляр, це майстер. Ось це зроблено вперше в місті Миколаєві. Ну, по-друге, там відкриваємо. Ну, насправді це дуже важливо, тому що так, ось навіть людина, яка може прожити років 10-20 в Миколаєві, просто буде йти і знати, ну, це шарик, так, біля якого всі зустрічаються. Але дійсно, хто ці люди, що це символізує, можливо, і задумався, але думає, так, це ж потрібно десь шукати, можливо, цього немає. Це дуже важливо, тому що якщо ми ходимо кожен день мимо цього пам'ятника, ми вже не помічаємо, що це, для чого це, кому він присвячений і до чого це взагалі історія Миколаєва. Тому, ну, наприклад, там відкриваємо там іншу. Поява міста. Ось такий розворот. Ну, як можна на один розворот книжковий вмістити все? І Дикий сад, і Ольві, і кімірійці, і казаки, і усю історію Миколаєва там, і сучасну. Але ось така красива така картинка, і це гравюри, фотознимки, це от ось така розкладаємо, і бачимо ще гравюру, присвячену боям під Очаковим. І ось тут така маленька книжка. У книжці ще є внутрі ще одна книжка. Миколаїв – історичні віхи. Тобто саме на розвороті маємо ще ось одну таку книжечку маленьку. Ось цьому цікавість. Книжка в книжці. Така. Відкриваємо і бачимо з початку створення нашого міста до сьогоднішнього дня в нас якісь там важливі віхи, важливі там дати, якісь там, що там, що було 24 лютого 1792 року. Ілі потім, наприклад, там, у 1810 році було споруджено нову будівлю магістрату і міської думи. Ось такі кожного, на кожний рік ось такі важливі дати. Є ще така книжка в нашій книжці. Якщо ми будемо казати про вулиці і архітектуру Миколаєва, тут є така книжка «Перейменування вулиць та площ міста Миколаєва». Які вулиці? Знаєте, ще б хотілося більше дізнатися про людей, які працювали над створенням цієї книги, тому що насправді дуже кропітка робота. І я маю на увазі не тільки ось ці 3D-моделі, так, і ці книжки в книжці, а ще й людей, які це писали всі, як підбиралися ось ці зображення. Ну, я думаю, що це і цікаво, і важливо. До речі, а ця інформація міститься у цій книзі? А як же? Є інформація про тих людей, які працювали над книжкою. Місто має знати своїх героїв. А як же? По-перше, ця книжка – це художня робота, і тому головна людина у роботі над книжкою – це художник. Це дизайнер, це той, хто рисував. Це Екатерина Вішнякова, це дуже такий тонкий художник нашого міста, вона знає, розуміється в дизайні, розуміється в ілюстраціях, розуміється в верстці. І тому це її робота. Особисто вона працювала особисто над цією книжкою. Слухайте, як приємно, що виявляється, я ще із пані Катериною ось на одному календарі була. А, все, ну. Тому місто Миколаїв – це маленьке місто, тому що, і це добре, що люди знають один одного і можуть звертатися
за допомогою, особливо у творчих проєктах. Тексти, усі тексти, які тут є, вони взяті з різних книжок, з енциклопедій, з сайтів Миколаєва, але роботу над цим проводила також ваша колега в минулому, Лада Діткова. Вона працювала над текстами цієї книги. Експертом історичним виступив Ігор Гаврилов. Це відома в місті людина, це історик, це, він працює у Миколаївському музеї. 3D-моделі, на 3D-моделі працювала Екатерина Делік та Екатерина Вішнякова. Вони разом, разом да, дві Катерини працювали у тандемі. Робили і цей кораблик, і усі ці розкладки, які тут відбуваються, які тут розташовані. Дуже багато фотографів. Це і архівні фотографії, і сучасні фотографії. Вони усі є і в книжці. Усім їм наша подяка велика. І над, ну, над друком цієї книжки працює типографія поліграфії дизайн. Вони працюють над нею вже більш півроку, тому що взагалі робота над цією книжкою вже йде 2 роки. Ну, насправді це і не дивно. Я б подумала, дійсно, що і десь, можливо, і років 5. Ні, 2 роки і все життя. Це зібрати, так, два насправді. 2 роки і все життя, але от, от ось робота почалася влітку позаминулого року. І вже сьогодні ми маємо перші книжки, і увесь тираж має бути десь у вересні місяці. Тому що... А її можна буде придбати? Чи вона все ж таки буде лише у бібліотеках, музеях? Поки що не йде мова про її продаж, тому що вона вже замовлена для міста, для бібліотек, для подарунків, для Дня міста. Але якщо буде такий попит, то я вважаю, що типографія буде потім і працювати над тим, щоб її продавати. Вона дуже складна, вона дуже, ну якщо можна казати, якщо можна взагалі казати про гроші, вона дуже дорога. Ну, насправді вона так, і виглядає дорого. Це просто і... потрібно подивитись на неї, так, для так. того, щоб зрозуміти, що це, ну, неймовірно кропітка робота, все це виконано якісно, все це, ну, виглядає круто, і дійсно ви мали рацію, що ось так от вона, ця книжка, вона більше для колекції. Ну, для тих людей, які цікавляться такими артефактами, красивими. Ну, я не знаю. Мені здається, що ось у справжнього миколаївця має бути ця книга. Не у кожного туриста, але у кожного миколаївця обов'язково. Я вважаю, що треба така домашня бібліотека. Працювати над тим, щоб в якомусь вигляді ця книжка дійшла до кожного миколаївця. До речі, ось ви зазначали на початку нашої розмови, що не кожному школяру ця книга буде під силу, так? Ось, щоб він її саме правильно сприймав і розумів про всі ті речі, які в ній написані. З якого віку краще ось знайомитися? Тому що, не дивлячись на те, що не всі зможуть придбати з різних причин, але я думаю, що ось якщо в нас вони з'являться у вересні вже у бібліотеках, то можна просто прийти туди і почитати її. Ні, можна з будь-якого віку відкривати її і цікавитися її. Але щоб так зрозуміти ось ці моменти, що там зазначені. Я вважаю, що з 5-6 класу вже буде зрозуміло, що тут написано. Ну, тому якраз що... коли за шкільною програмою розпочинається так. історія, якщо я не помиляюся. Ну, для малюків є інша книжка. Якщо ви знаєте, є там інша книжка «Моє улюблене місто Миколаїв», яка є виключно для малюків. Така міні-енциклопедія міста, в якої якраз маленька дитина може ознайомитись з усім цим, що викладено у цій книжці, але іншою мовою, іншими прикладами, іншими картинками. Також, до речі, ще цікаво, я не знаю, як для кого, але для мене так точно щось. Ви зазначили, що 2 роки йшла робота, так, над цією книгою. Йшла, я так розумію, окремо робота там над створеннями з 3D-моделі, там збір зображень. А збір ось саме цієї книги, скільки тривав ось цей процес? Ну, рік. Рік. Тобто вже всі робили... матеріали були підготовлені? Є таке поняття, як кукла. Кукла робиться, перша кукла книжки, потім вона там гортається, там усі переглядають, ні, не подобається, переробляється, тут не відкривається, тут замінається, тут там не так, тут не як. Потім під нову куклу робляться новий дизайн, нові тексти, тут забагато текстів, тут замало текстів і таке інше. Ну таких кукол було зроблено десь
20. Ну, я думаю, в принципі, кропітка якраз робота, так, не, ну, це не тільки те, що це кропітка робота, а це дійсно важливо розуміти, коли ти колись людина, можливо, на хтось з наших слухачів буде тримати цю книгу, щоб вона ще знала не тільки історію саме з цієї книги, а й про історію цієї книги. Так, така інженерна була робота. Ну, багато було таких інженерних рішень, які як там, як буде відкриватися, не буде листи замінатися. Ще... Такі... Я так розумію, що ви були одним з перших, хто ось це все контролював, цей процес. Ну, так, якщо я якщо можна казати, що я керівник проєкту, ну, в якомусь там, в творчому плані, то я там перший бачив і перший там давав там якісь зауваження, якщо вони були. Ремарочки такі. А її можна буде подивитися, помацати, почитати в усіх бібліотеках нашого так, міста? Обов'язково. В кожній бібліотеці нашого міста, і в дитячих, тобто, і в дорослих. Це чудово, насправді, тому що дуже часто до нашої студії телефонують і запитують, а що ось є різні бібліотеки для дітей, а ось мені там, наприклад, 60 років, і я теж хочу прийти почитати. Так, в ефірі цей випадок. В нас в місті багато бібліотек для дорослих, і вони вже працюють, незважаючи на карантин. Ну, послаблення ж триває все ж таки. Так, вже почали працювати. І, знаєте, у нас не так багато часу залишається до завершення нашої програми. Ви зазначили, що тут є багато цікавих моментів, основних з історії Миколаєва. Що вам найбільше тут подобається ось у цій книзі? Яку б сторінку ви готові розглядати постійно або, можливо, читати, не тільки розглядати? Ну, я усю книжку готов розглядати кожного дня, тому що тут багато різноманітних там деталей, які можна розглядати. Але я скажу, що вперше в місті ми зібрали весь перелік міських голів та керівників міста з першого міського голови до сьогоднішнього. Повіковічили. Ось цього списку не було раніше зведеного ось так от на одній сторінці. Усі прізвища, усі ініціали, усі роки роботи, вони вивірені, і практично все нам вдалося знайти. Тому, історична що, точність да, тут. Вони колись там називались міські голови, потім там голови президії міської ради, голови виконкому міської але ради. Але функції були одні ті самі. Ні, і функції були різні. Ну, коли були там партійна організація в радянські часи, це була одна функція. Коли були міські голови у 18-19 роках, в них була інша функція, ніж сьогодні. Тоді міське управління було у військових. Місто було військовим, і воно було під керівництвом губернатора, який керував і Миколаєвим, і Севастополем одночасно. Це був один губернатор на два, військовий губернатор на два міста. Тому міських голів було за менше повноважень, менш там яких там прав. Сьогодні міський голова – це взагалі керівник міського міста і разом з міською радою, а тоді це були інші і функції, і інші там. Мені здається, що це теж, в принципі, така цікава тема, так, і історична, і порівняльна трохи, кожна, так, але... Кожна сторінка може бути розгорнута у іншу книгу, у нову книгу кожна сторінка. Тому це якась така, міні-енциклопедія нашого міста. А я сподіваюся, що ось така міні-енциклопедія нашого міста, вона хоч і вперше в такому вигляді, але що буде не останньою. Вважаю так, і ми ще сподіваємося, що ми зробимо цю книжку в віртуальному вигляді, і можна буде це кожній людині, яка має доступ до інтернету, бачити цю книжку на своєму екрані. Ну, але все ж таки ось цей друкований формат, там, де ви відкриваєте сторінку, на вас випадає макет корабля, ну, це дійсно круто. Від себе хочу додати, друзі, що цю книгу дійсно її потрібно побачити хоча б один раз, її потрібно розгорнути, так, помацати, це якраз та книга, яку потрібно мацати, так, потрібно розгортати всі сторінки, всі ці вкладиші і тому подібне. Ну, дійсно виглядає дуже круто, дуже презентабельно і інформативно, на що я сподіваюся, так, тому що вже повністю я, звісно, її не встиг прочитати за цей невеличкий час, але дійсно книга вражає. Так. Дякую, я передам авторському колективу ваші слова. Обов'язково. Якщо так. Вони нас не чують зараз, то я обов'язково передам. Ну, я думаю, що, можливо, з часом ми теж у нашій студії ми ще з ними всіма поспілкуємося, тому що це дійсно це дуже цікаво і питань, ну, як завжди, в мене питань залишається дуже багато.
Ну що ж, дякуємо вам за розмову. Це дійсно цікавий труд, його потрібно подивитися і помацати. Шановні слухачі, нагадаю, що сьогодні з нами був начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров. Дякуємо за візит і за цю розмову. Так, друзі, ми сьогодні дізналися більше про стиль книги поп-ап, якщо так можна назвати. Тому цікавтеся, якщо вам щось цікаве, розповідайте і нам. На цьому будемо завершувати нашу програму «На всі 100 день». Хочу нагадати, що за операторським пультом у нас сьогодні була Любов Таран. З вами був Денис Бубков та Світлана Вовк. Ми ще обов'язково почуємось. На все добре. 100% енергії ранку.